Наша нація, наша умма в епоху, коли все дуже швидко змінюється, як ніколи потребує історії успіху. Цей успіх, безумовно, починається з вас, з мене, з усіх нас. Цей успіх, як на мене, починається з глибокого роздуму, аналітики. Так давайте ж разом поміркуємо. З ім'ям Аллаха, Всемилостивого, Милостивого, будь-який наш вчинок починається з наміру. Що посієш, те й пожнеш. За кожен вчинок воздасться відповідно до наміру, і як казав про це посланник Аллаха. Нехай його благословить та вітає Аллах. У рутинному житті, на роботі, вдома будь-яка наша дія не проходить безслідно. Кут і призма наміру визначають кут і призму воздаяння, що в свою чергу визначає наш коефіцієнт корисної дії для цього та прийдешнього життя. Вчинення самих звичайних дій – поїсти, попити і навіть задовольнити своє бажання, як казав про це посланник Аллаха, нехай його благословить та вітає Аллах, і в лоні дружин ваших милостиня, при намірі заради Аллаха заслуговує винагороди Всевишнього, як і утримання від забороненого харам, але при правильному намірі. Тому кожну нашу думку, слово, діяльність або бездіяльність ми повинні пов'язувати виключно з угодою Всевишнього. А це можливо, в свою чергу, тільки через знання Його волі, через пізнання Корана та Сунни. Бажаєте бути максимально ефективними, успішними в своїх справах? Завжди оновлюйте та примножуйте свої благі наміри. Як це завжди робили сподвижники, нехай буде задоволений ними всіми Аллах. Дійте, і результат прийде. Нехай щастить.